Зрізав дорогу через тротуар та вдарив велосипедиста. Муніципальні камери відеоспостереження зафіксували, як водій проїхався тротуаром на перехресті проспектів Маршала Жукова та Академіка Глушка, а після цього став качати права. Все це відбувалося ще 19 лютого, проте відео з'явилося у мережі тільки зараз. На кадрах видно, як спершу автомобілі один за одним об'їжджають невеликий затор по тротуару, причому в обидві сторони, а потім водій легковика провокує конфліктну ситуацію. Велосипедист стояв у крайній правій смузі і чекав сигналу світлофора, як раптом ззаду до нього під'їхало два авто. З першого вибіг водій і штовхнув чоловіка, спочатку рукою, а потім зачепив машиною, після чого поїхав з місця інциденту.